На площі встановили 15 торговельних будиночків. Взимку тут працюватиме ярмарок, де продаватимуть гарячі напої та страви. Вантажівка привезла новорічні атрибути, якими прикрашатимуть споруди. Цьогоріч взимку встановлять на самій площі, а не поряд, як у минулому році. Її площа 40 на 20 метрів. Виконує роботу товариство з обмеженою відповідальністю «Атракціон Інвест». Співробітники фірми виконавця з журналістами не спілкуються. Не на камеру говорять, ковзанку встановлять протягом 3 днів. Головна ялинка цієї зими буде одна і стоятиме на Соборній площі поблизу міськради. Встановлювати її поки не почали. Телефоном у коментарі нашим журналістам начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров розповів, на Соборній стоятиме 22-метрова ялинка, яку міськрада придбала у 2017 році. У цьому році у центрі міста буде одна ялинка на Соборній площі. Ялинка, яка встановлювалась раніше в Каштановому сквері, вона поїхала до Корабельного району, буде там радувати мешканців Корабельного району. І буде встановлена біля Палацу культури Корабельний. Будуть світові скульптури, будуть трохи оновлена, потрохи оновлюємо кожен рік, там щось докупаємо. Буде все, що було в минулих роках, і ще щось новеньке. Явину почнуть встановлювати у грудні. Відкриття відбудеться на День Святого Миколая. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.